Це більш не марка, це вже символ. І я розумію відповідальність за наступну марку. Тому що 650 тисяч людей проголосувало. З них 35% проголосувало, проголосували. Це більш 200 тисяч за добрий вечір ми з України. 28%, це майже 200 тисяч. Проголосувала за патрона. Тому ну ці дві наступні теми э, чекають. Ну і марку мрію, яку ми вже підготували ще до війни. Марка Мрія з'явиться в червні, я думаю, що десь в середній червні. Ця наступна доброго вечора. Ми з України. Коли плануєте? Ми плануємо оголосити конкурс на дизайн. Бо я сам не знаю, от який дизайн краще за все передасть настрій цієї марки. Да? Це от, з патроном це зрозуміло, хто буде на марці. Я думаю, що ми беремо п'ять варіантів і теж дамо людям висловитися. Бо це ж це ж частина от, тих емоцій. Да? Тобто, коли люди долучаються до вибору, вони відчувають, що це їх.